Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначено логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса 1000, назва, в даному випадку це капуста «Каптон», фракція, назва культури, чим оброблено. З іншої сторони упаковки зображено фото щодо використання даного насіння, кінцева дата споживання та інформація на декількох мовах щодо зберігання та інформація щодо використання даного насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.